Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у черговий раз закликав союзників України прискорити постачання для нашої держави військової допомоги, зокрема протиповітряної оборони і боєприпасів, яких Україна насправді потребує, за словами Столтенберга, негайно. Він наголосив, що ситуація на полі бою в Україні є складною, і будь-які затримки у військовій допомозі, це передусім йдеться про постачання систем протиповітряної оборони, а також снарядів і ракет до них, і боєприпасів різних, дозволяють російським ракетам вражати більше цілей і тиснути уздовж усієї лінії фронту. І каже, Україна просто не може чекати. Їй потрібна протиповітряна оборона, боєприпаси і допомога. Негайно. При цьому Столтенберг нагадав, що Альянс працює зараз над забезпеченням надійної і передбачуваної допомоги Києву. Йдеться про те, що це має бути зроблене і зараз, і у довгостроковій перспективі, щоб Україна менше покладалася на добровільні внески і більше на зобов'язання НАТО. Каже, Москва має зрозуміти, що вона не може чекати на них, і тому пакет для України з передбачуваною і надійною допомогою – це те, над чим ми зараз працюємо в НАТО. Наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю своєму для The Washington Post заявив, що Україна сподівається якнайшвидше домовитися про постачання 7 додаткових батарей системи протиповітряної оборони «Петріот» і розглядає для цього, зокрема, і варіант позичити ці батареї у інших країн. Кулеба пояснив зміну тону України в питанні отримання ППО від західних партнерів тим, що м'яка і тиха дипломатія насправді спрацювала. Він висловив сподівання, що його новий стиль жорсткої дипломатії може здійснити прорив. Точніше, м'яка дипломатія не спрацювала, і, відповідно, новий жорсткий підхід може здійснити якийсь прорив і повпливати, зрештою, на щось. І каже, мене можуть ненавидіти, і я можу зіпсувати відносини. Інша частина мене каже, що дипломатія – це приватні відносини. Але потім я сказав цій частині заткнутися, і та частина мене, яка хотіла висловитися, почала говорити. Ми перепрошували і перепробували все, і, схоже, нічого не спрацювало. Він також пояснив, що зміну тактики викликав ракетний обстріл Росією Києва наприкінці березня, коли звуки вибухів пролунали менш ніж через хвилину після сигналу повітряної тривоги. При цьому голова МЗС каже, що його команда виявила понад 100 вільних батарей «Петріотів», зокрема і в сусідніх країнах, і він спершу зосередився на тому, щоб якнайшвидше отримати 7 батарей. Із цих, неясно, до речі, чи із цих 100, загалом йдеться про 7 батарей. І, за словами Кулеби, Київ виявив 4 країни у Європі та Азії, які мають «Петріоти», що можуть бути негайно передані для України. Водночас він продовжує просити і Сполучені Штати передати свої батареї і не блокувати, зрештою, пакети допомоги для нашої держави, які насправді Україна дуже і дуже очікує. На цьому фоні Дмитро Кулеба каже, я відчуваю, що б'юся головою об стіну, хоча я дипломат, а це означає, що я повинен розбирати стіну цеглина за цеглиною. Але оскільки така дипломатія не працює, мені хочеться бити об стіну. Я просто не розумію, чому цього не відбувається.